ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Artmix Media». Україна – це держава з дивовижно мальовничою природою. Але, на щастя, красу не цінують і завалюють її відходами та різним сміттям. Сьогодні є гостро вираженою та актуальною проблема утилізації відходів нашого міста. Для Борисполя безумовно необхідний новий потужний завод із переробки сміття. З такою ідеєю виступив керівник німецької компанії «Geica Energy» Олександр Бенч – та розповів про переваги побудови такого заводу. Проблема твердих бытових отходов, она известна всем. В основном во всех странах, особенно в Восточной Европе, они вывозятся на полигоны, там свой собственный маленький бизнес принимать, получить, закопать. Ну, когда-то, понятно, места уже не хватает. Помимо многих других проблем, связанных уже с загрязнением грунтовой воды и так далее, с запахами, стоит вопрос реальной утилизации, не только сортировки, именно переработки и утилизации. Також Олександр Бенч наголосив, на чому спеціалізується їхня компанія. Ми концентруємося в першу чергу на органіку. Ми перерабатуємо всі види органіки, включаючи, звісно, всі біомаси, іменно всі. Керівник німецької компанії розповів про стан сміття у нашому місті порівняно з Європою. І треба ще сказати, в чому відрізняється ваш мусор від європейського. В вашому мусорі, к сожалению, є опасні відходи. Вони там смішані. Це найбільша проблема. Тому потрібна предварительна сортировка, яка ці опасні відходи відтуда извлече. Їх треба тільки віддільно зберігати, переробити їх так невозможно. Побудова сміттєпереробного заводу у Борисполі значно покращить екологію міста. Отже, дане питання є нагальним та потребує вирішення. Наталія Басюк, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.